Після відвідування ТЦК у волинянина діагностували білу горячку. Торгував контрафактним алкоголем і цигарками. Волинянину повідомили про підозру. Троє людей у лікарні. У Лищі авто влетіло у дерево. Випили, посварилися і побилися. Відпочивальники на Світязі влаштували мордобій. Луцька громада знову у жалобі. У кафедральному соборі Святої Трійці прощались із полеглим захисником Юрієм Кушніром. Герою навіки буде 34 роки. Він поліг за Україну 28 липня біля села Тихе, що на Харківщині. У Юрія Кушніра лишились згорьована дружина Оксана та двоє маленьких діток. Ну, хороший, всім завжди допомагав. Все хотів зробити, щоб було добре. Він пішов на перше завдання, і в перший день майже загинув. 27-го числа він виходив ще на зв'язок, а 28-го його вже не стало. А вроді би приліт був в хату, уламками написано. Як без тата ростимуть восьмирічна донечка і шестилітній син, не знає і теща загиблого героя Валентина. Юра був хорошим татом, хорошим чоловіком. Шкода, що пішов так рано, дітки залишилися без тата, дочка без чоловіка. Хотілося, щоб було набагато краще. Хороший, спокійний, допомагав всім сусідам. Всі кажуть, що не уявляють, що його нема. Кожному старався допомогти. Веселий, веселої вдачі. Діток своїх. Діток любив. У горі підтримують родину і друзі. Він був дуже добрий, дуже хороший, який завжди пропонував сам допомогу. Він дуже сильно допомагав моїй дитині, мені, коли мені було важко. І дуже важко це сприйняти, цю втрату. І я сама далеко, але я встигла приїхати, щоб віддати останню шану. Це дуже хороша людина була. Він справжній герой того, що він пішов, він не втік, не сховався. Він сказав, я піду, бо хто ще є, крім мене. Хоча ми його відмовляли, бо двоє діток прекрасний. Юрій Кушнір працював вантажником-продавцем на складі іграшок. Віддати останню шану йому до собору прийшли і колеги. Він ніколи не відказував нікому нічого. Він взагалі був, і взагалі його шкода. І дітей його шкода, маленькі дітки залишилися. Ну, що зробиш? Нічого не це. Про нього нічого не можу поганого сказати. Саме, так. Він ніколи не відказував нічого, ніколи завжди допомагав. Кожна втрата героїв нашої громади і України загалом болюча. Герой Юрій Кушнір віддав життя за кожного з нас. Його проводжали всією громадою. Ми відспівували вже багатьох. Багатьох наших героїв. І щоразу, коли повідомляється чергова звістка, і ми збираємося на цю молитву за упокійну, щоразу так хочеться, щоб це була вже остання така трагічна подія. Проте ще, очевидно, доведеться збиратись, і не один раз. Наш герой, якого життя тільки починається, ще стільки всього не встиг зробити, ще стільки попереду було в нього в його житті, на превеликий жаль, він загинув, віддавши своє життя за Україну, за те, щоб в такому місті, як наше місто, в багатьох інших містах, продовжилось відносно мирне життя. На превеликий жаль, такі дні, як сьогодні, це чергове нагадування про те, що кожен день мирний, відносно мирний в нашій громаді, в багатьох інших громадах, він має свою ціну, ціна дуже страшна. Це життя українців, життя наших лучан, наших жителів нашої громади, інших громад. І тому ми повинні допомагати нашим військовим, підтримувати їх, для того, щоб вони мали все необхідне, щоб виконувати ті бойові завдання, які ставлять перед ним командування. І нашому герою вічна пам'ять, честь і шана, і щирі співчуття рідним і близьким. Свій останній спочинок Юрій Кушнір знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражча. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Суменська громада у скорботі. У рідний дім на вічний спочинок повертається житель села Башлики, 53-річний Георгій Гламазда. Солдат служив розвідником 3-го розвідувального відділення розвідувального взводу 1-го механізованого батальйону. Вірний військовій присязі у бою за незалежність та територіальну цілісність України 8 серпня цього року загинув під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника неподалік населеного пункту Серебрянка Краматорського району Донецької області. У героя залишилося 2 доньки. Про зустріч захисника та чин поховання повідомлять додатково. На озері Світязь нетверезі відпочивальники влаштували бійку. Інформація про інцидент спершу з'явилась у різноманітних місцевих телеграм-каналах. З відео, яке почало ширитись серед підписників, видно, як група нетверезих молодиків почали один одного гамселити кулаками. Завадити бійці активно намагались чоловіки у формі. На фоні також чути жіночий плач. Однак, як нам стало відомо з власних джерел, виклики швидкої допомоги на місце події не були зафіксовані. Офіційно повідомлень до поліції в той вечір від будь-кого з громадян не надходило. Ми самі виявили це відео в одному з телеграм-каналів, і зараз в поліції відомості за цим фактом зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Триває всебічна перевірка, поліцейські встановлюють учасників цього інциденту. Звичайно, що наряди поліції Нацгвардії були на місце, цю бійку припинили, але ніякого побоїща там немає. Як писали телеграм-канали. Ну, звичайно, люди були в нетверезому стані молоді і поконфліктували між собою, побилися. Але це припинили, всіх встановлять, всіх притягнуть до адміністративної відповідальності. Закликаємо відповідальніше відпочивати, в тому числі і в таких місцях масового скупчення людей. Правоохоронці закликають свідків події звернутися до місцевої поліції та надати свідчення, аби якомога швидше встановити усіх причетних до правопорушення осіб. На Теремнівських ставках у Луцьку група молодиків побила 18-річного юнака. Очевидці відразу викликали на місце події правоохоронців та медиків. Що стало причиною конфлікту, наразі невідомо. Як зазначили очевидці, один із нападників представлявся сином працівника поліції і запевняв свідків інциденту, що йому нічого не буде і він усе вирішить. Проте, як зазначили правоохоронці, ця інформація не підтвердилася. У свою чергу у 18-річного потерпілого діагностували забій, але від госпіталізації той відмовився. Так, виклик до нас безпосередньо на Теремнівські ставки. Хлопчик 18 років відмовився від госпіталізації, там забій грудної клітки. Поблизу Луцька у селі Лище трапилась аварія з потерпілими. Водійка авто «Чері Амулет» не впоралась з керуванням та влетіла у дерево. На місці працювали медики, рятувальники та правоохоронці. По прибуттю рятувальників на місце аварії постраждалі змогли самостійно вибратись із авто і вже перебували у кареті швидкої допомоги. Близько 21-ї години у селі Лище 42-річна водійка Чері не впоралася із керуванням, з'їхала на узбіччя, де зіткнулася із придорожнім деревом. Пасажири автомобіля 46-річний лучанин та 42-річний мешканець села Лище отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Внаслідок аварії постраждало троє людей. Усіх було доставлено до медзакладу. Бригада екстремедичної допомоги обслуговували троє осіб. Двоє доставлено в обласну лікарню, а один міську лікарню. Там підозрювали всіх на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забої різної генезу. У Піддубцях Луцького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Як зазначають очевидці, зіткнулися 2 автомобілі. Внаслідок удару травмувалася дитина. Її з підозрою на садно передньої черевної стінки забрали до медзакладу. На місці працювали медики та правоохоронці. Там було зіткнення 2 авто, була дитина. Дитину доставили до дитячого обласного лікарні 6-річного.
селі Дубечне не поділили дорогу два мотоцикли. Керманичами обох двоколісних виявилися неповнолітні хлопці. Внаслідок зіткнення постраждав 14-річний юнак. На місці працювали правоохоронці та медики. У селі Дубечне зіткнулися мотоцикли «Мустанг» та «Вайпер». Аварія трапилася близько 19 години 11 серпня. За кермом двоколісних перебували 14-річні школярі. Один з них травмувався. Підлітка госпіталізували до лікарні. На місці події працювали слідчі поліції. Буде розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Бригада екстремедичної допомоги обслуговувала одного хлопчика 14 років зі зірваною раною лівого ліктьового суглоба, доставили в коби. МТМО. На Волині судитимуть чоловіка за торгівлю фальсифікованими товарами. Як встановило досудове слідство, мешканець Волині купував та зберігав з метою подальшого продажу алкогольні напої та цигарки без марок акцизного податку. За матеріалами слідства, чоловік і раніше притягувався до відповідальності за аналогічне правопорушення. Тепер же головний фігурант за свій хитрий бізнес відповідатиме перед судом. Під час обшуків детективи вилучили алкогольні та тютюнові вироби, які мали маркування відомих брендів. Однак, відповідно до висновку спеціалістів, сигарети були фальсифіковані, а спиртовмісні суміші виготовлені з порушенням встановлених технологічних вимог та не відповідали нормам ДСТУ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання, збуту підакцизних товарів, вчинене особою раніше засудженою за цією статтею, та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Кримінальне провадження скеровано до суду. Масштабну корупційну схему викрали працівники СБУ та НАБУ. Внаслідок спецоперації посадовця Міністерства енергетики затримали у Києві під час отримання хабара в розмірі півмільйона доларів. Серед спільників заступника міністра були керівник видобувного підприємства з Донеччини, приватний енерготрейдер та очільник енергетичної компанії з Миколаївської області. За ці кошти чиновник обіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодну передачу у користування гірничо-видобувного обладнання з шахт прифронтового району Донецької області. Мова йде про дефіцитне устаткування, яке належить державній вугільній компанії. Виконувач обов'язків керівника підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів», яке, власне, утримує шахту «Довгобуд» в Нововолинську, підтвердив, що перемовини про передачу обладнання з прифронтових територій були. Ми працюємо в режимі підтримки життєдіяльності. Планувалося, в тому числі розмови, але ж ви розумієте, що там було справді, я не знаю, і ми ніяк не приймали це. А наскільки вам це обладнання потрібно і чи просили ви, щоб його вам передали в користування? Обладнання потрібно. Якщо нам би його передали, то прискоро було б запис. Чи є якісь домовленості взагалі про пришвидшення, як ви кажете, роботи, так, і перенесення шахти з одного регіону вже на Волинь безпосередньо? Вони зараз ідуть, я знаю, є програма локації на рівні Кабміну, ну конкретики поки нема. Я сподіваюся, що найближчими тижнями буде. Розмови такі є, і це було правильно. Там багато людей, які зараз не задіяні у виробництві, а нам би вони були дуже потрібні. Коли запрацює шахта «Довгобуд» в Нововолинську, конкретних термінів поки ніхто не каже. Тим часом сьогодні Кабінет міністрів звільнив Олександра Хайла з посади заступника міністра. Заступнику міністра та його пособникам повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання хабарникам запобіжного заходу. Прикордонники Волинського загону припинили спробу незаконного перетинання українсько-польського кордону. Напередодні прикордонний наряд відділу Рівне виявив неподалік держрубежу двох невідомих осіб. Чоловіки мали намір дістатися Польщі і зробити це вирішили нелегально. Прикордонники з'ясували, що правопорушниками є мешканці Одеси, одному із них 32, іншому 36 років. Чоловіків доправили до прикордонного підрозділу та склали відносно них адмінпротоколи. Міру покарання визначить суд. Останнім часом люди, що мають, м'яко кажучи, претензії до ТЦК, почали відверто говорити про свій негативний досвід.
Олена живе у Камінь-Каширську разом зі своїм дядьком Андрієм Фурсою. Чоловіку 41 рік, але можна сказати, він не є самостійним. Він навчався в спеціалізованій школі, але не диплому немає, бо він звідти втік. А тоді ніхто тих довідок не робив, бо це було соромно мати таку дитину. І воно якось забуло, замнулося. І про це ніхто ніколи не згадував. Потреби що не це за школа, для яких дітей була? Це не то, що розумові відстали, а ті, що інтернат, типу, що порушує дисципліну, що не мають батьки керування, воно було в заболоті на той час. Пан Андрій офіційного місця роботи не мав, Олена опікується дядьком повністю. Коли його з дому забрали працівники ТЦК, племінниця навіть поїхала з ними. Наш маленьке містечко, то про наше ТЦК ходять різні легенди, і вони не дуже добрі. По лікарям при проходженні ВЛК в прямому сенсі слова дядько водила за руку. Лора, хірурга, ендокринолога, психіатра, стоматолога і флюорографію. Це там, де перевіряють легені. Аналізи здавав кров, сечу і слюню, бо в нього була закрита форма туберкульозу. Поки чекали на результат, дядька з Камінь-Каширського РТЦК відвезли, за словами жінки, до Луцька. Він мені дзвонив, що все, ми там розклались, там вже хлопці, ми там будемо бігати, там туди-сюди. Кажу, добре, немає. То він вже готувався до мобілізації? Так, вони там проходили екзамени, одягнутися на швидкість, ну як солдати всі зазвичай. А, щось типу навчань вже почалося? Так, типу, вони ж там проходять якісь екзамени спеціальні чи годин. Він, напевно, був не годин. Він каже, що я не підходжу, мене везуть додому. Добре, ми собі чекаємо його ввечері вдома. Якщо ти не годин, то додому. Родичі запідозрили, що все через стан здоров'я. Однак додому він не повернувся ні в цей день, ні на наступний. Телефонний зв'язок зник. Жінка почала оббивати поріг Камінь-Каширського РТЦК, та, за її словами, керівник був постійно у Луцьку. Вони забрали просто в нього телефони, я не могла нього знайти. Я мусила визивати поліцейських, і тоді поліцейські мені сказали, що він зараз у Львові. Ввечері він буде вдома. Тобто ці 5 днів він перебував в Камінь-Каширську, в Луцьку і у Львові. То, як чоловіка повернули з сім'ї, бачив сусід, що мешкає неподалік. Виходжу з магазину, бачу, стоїть машина. Ну, звичайна, цивільна, чорна, туновані вікна. Бачу, нього виштовхують з машини. Причому не просто висаджують, а саме я побачив, як з дверей забирається нога, і тоді закриваються двері біля нього. Не то ньому психіка зламана була, не то ньому щось з головою сталося. Він почав розказувати, що хати вже не стоїть, що стіни впали, що геть все. Я йому кажу, що Андрій, все добре, все стоїть, хата на місці, відвожу нього додому. Рідні злякались такого стану. Крім того, Андрій був весь в синцях та гематомах. Це фото, яке зробила племінниця, як тільки сусід привів Андрія. Жінка одразу відвезла дядька у лікарню. Там чоловіку поставили діагноз – біла гарячка. Це психоз, який проявляється після різкої відміни алкоголю при його надмірному вживанні напередодні. Хоча за декілька днів чоловік пройшов ВЛК. Ймовірно, за словами племінниці, він навіть перебував на навчальному полігоні в такому стані. Якщо хвороба почала проявляти себе при військових, то чого не надали допомогу, а привезли й викинули. Він не вживав тиждень алкоголю, напевно, 10 днів. Він не вживав алкоголь, і в нього були постійні головні болі. Постійно. Він не міг не спати, не ходити, постійно на таблетках. Через місяць після цієї події в чоловіка стався крововилив у мозок. Його прооперували. Буквально місяць, і в нього крововилив в голову. Він падає з дивану. З дивану. Це, ну, лікарі в Луцьку мене, напевно, разів 10 перепитали. Звідки він впав? Бо така гематома, що немає черепа. Поліція відразу приїхала на моє здивування, повідомили так, якби лікарі, що в зв'язку з тим, що його хтось побив, що гематома не могла така утворитися з того, що він впав. Але буквально ось декілька днів тому, буквально тиждень, до мене приходив поліцейський і сказав мені, що справу закривають, бо немає складу злочину. Зараз чоловіку видалили частину черепа, бо, за словами племінниці, гематома, що утворилась внаслідок крововилову, викривила череп. Чоловік постійно знаходиться під наглядом лікарів. До Камінь-Каширського РТЦК їдемо спитати, що насправді трапилось і де чоловіка тримали 5 днів. Та який же порядок дій, якщо під час перебування в ТЦК раптом станеться подібний психічний стан? Відповідь така ж сама, як і була для Олени, коли вона розшукувала дядька. Начальника немає і заступника немає, вони в нараді в Луцьку. Ну а поки чекали на цю відповідь, ледве не залишились без камери.
Треба в Краматорськ. Ну що ж, записуєте, давай поїхали з нами, там є до матеріал офігенно. Почекайте, почекайте, ми розуміємо. То поїхали з нами, там є. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Масова бійка і різанина у Луцьку. В суботу, 10 серпня, ніж у груди, отримав молодий хлопець. Тут, на вулиці Лесі Українки, біля одного із закладів бідкаються місцеві, аби вихідні. Страх, що робиться. Ні заснути, ні спокійно прогулятися. Тут завжди оцей бар закритий, і буде все добре. Ага. А що тут сталося? Що тут сталося? Різанина постійно приїжджають. Не місцеві, тут зазвичай. В суботу що сталося, що ви бачили, може, чули? В суботу чути, тут завжди все чути. Шум, гам, балаган, музика грає допізна. Ми там до 10-ї, до 12-ї зробили його, але толку з того нема, тому що продовжується банкетування на площі. При мені хлопець йшов і тримався за бік, казав, що його пронули ножем. Молодий? Відмовився, так, да, молодий, до 30 років. Місцеві кажуть, що компанія повела попід руки пораненого хлопця. На ньому була закривавлена футболка. Підрізаний юнак пішов у напрямку центру. Це було десь приблизно десь 10 з копійками, до 11 доходило. Тут була бійка масова, майже 30 людей. І хлопчик, ну я не знаю, скільки тому хлопця, ну геть дитина, 16-17 років, в білій футболці він був, його підрізали ножем. Я не бачила саме, як підрізали, я бачила тільки вже, як він відходив і кричав, що його підрізали, і дайте салфетки. Швидка приїхала, але хлопця, його компанія взяла попід руки, повели його кудись туди в центр. Поліція тут затримала якихось нещасних п'яних, ну я не знаю, там чи вони були, чи не були в цій бійці. Ну були, звичайно, бо їх тут, вони, їх тут було багато. На слідуючий день, наскільки я знаю, знайшли ножа цього. Про масовість бійки у поліції не кажуть. Мовляв, побилися двоє. Поблизу одного із закладів між собою побилися двоє чоловіків. Під час конфлікту 19-річний фігурант спричинив 20-річному хлопцеві проникаюче ножове поранення. Потерпілого госпіталізували з місця події. Нині його стан стабільний. Нападника ж поліцейські затримали, йому буде оголошена підозра за умисне тяжке тілесне ушкодження. О 22:35 надійшло звернення з приводу поранення. При приїзді бригади було виявлено хлопця з ножовим пораненням грудної клітки, доставлено в міську клінічну лікарню. Він був в алкогольному сп'янінні? Підозра на алкогольне сп'яніння. 20-річного юнака швидка забрала у центрі, а от біля закладу інший юнак із забоєм губи відмовився від госпіталізації. У чому ж причина бійки? Просто, як то кажуть, напиваються, чи ще там що зроблять, не знаю, в них причин немає. Градус в крові, як завжди. Боже, тиждень. Це молодь в основному? Звичайно. Такі 20-річні чи старші були? Там 20 плюс-мінус і там до 40, можливо. Зазвичай приїжджає там, не знаю, Грохівський район, Маневичі і так далі, тому подобне. Приїжджають, тут починають доказувати, хто є хто. І то не вперше. Раніше тут вже були навіть смертельні випадки, розказують люди. Привели до тями, він від швидкої відмовився, сказав, що він тут недалеко живе. Поки він дійшов додому, він помер. Хлопцеві десь було до 20 років. Минулого літа дівчину тут підрізали. От на тому місці була величезна калюжа крові, підрізали дівчину. Дівчині 16 років чи скільки. Місцеві зауважують, що вже не раз зверталися до поліції, але результату жодного. Бійки і різанини, пригадують люди, вже зо 3 роки. Скільки ми не говорили, скільки ми не зверталися на рахунок цього закладу, ніхто нічого, ніяких мір не приймає. Звертали з поліцією, прийшов офіційний лист, що прийняли про закриття цього даного закладу. Ну вже пройшло після цього листа, напевно, місяця 3, ніхто того закладу так і не закрив. Діти в стані і алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння, тут різні ці. Ми тут живемо і кожен день нас в різні пригоди, і шприци, і що тільки тут ми не знаходимо. Не раз бачимо, як закладки тут ставлять. Чогось іменно в цей заклад ідуть діти і всі неповнолітні. Тутешні жителі вже й не знають, що думати. Ми вже говоримо, чи там що наливають, не то, чи що тим дітям. Ну, бо вони виходять звідти, вони так 10-та година, бо колись він до 11-ї години робив, зараз до 10-ї, 10-та година вони виходять, виключають вивіску, говорять, заклад закритий. І вони тут 10-та година починають ще собі допінги брати в цьому, і вже отут і починається це все. А які допінги, де? Ну, мається на увазі там енергетики? Та, чи енергетики, чи там, ну, вони постійно щось докупляють тут на тих лавочках сидять. А виходять, що зразу б'ються, а виходять, що взагалі під час того, коли джек відкрито, вони зразу виключають вивіску, закриваються і все.
їх тільки б'ються. Там не вони говорять, що то не в закладі, що це є на вулиці, вони до того не мають ніякого відношення. Пані Надія каже, раніше поліція повідомляла їй, що нібито виявила порушення у закладі. Мені як прислали листа, сказали, що було порушення, що наливали неповнолітні. От, а зараз як там є? В закладі наливали так. Спиртне? Так. А то це вам прислали з поліції? З поліції. В самому закладі працівники запевняють, що у них все законно. Про суботню бійку, мовляв, чули, але подробиць не знають, бо то було на вулиці. Це було на дворі, я була тут всередині, і я справді не знаю, що там сталося. Через що почалась бійка, я не знаю. Ті компанії, ті хлопці, вони вас відпочивали тоді? Ні, ті хлопці не відпочивали, вони... Да. Заклад у нас вже був тоді закритий. Ну, а перед тим були вони у вас? Вони зайшли і вийшли. Вони не сиділи. Вони прийшли вже тоді, коли ми закривалися. Жаліються люди, кажуть, що тут багато і неповнолітніх буває. Це точно ні. Це ми контролюємо, фліртуємо. Все добре. Наразі поліція розслідує інцидент. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Зовсім не думаючи про наслідки, систематично через інтернет-банкінг знімав чужі кошти. А нині молодик опинився на лаві підсудних. Цей 22-річний молодик, що не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери, свою вину визнає. Нині перебуває під вартою. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Попри молодий вік, встиг натворити уже багато. Раніше вже був судимий за крадіжки і шахрайство. Відсидів 4 роки. От і минулого липня поцупив телефон у військовослужбовця, що був на лікуванні, зайшов під його профілем у інтернет-банкінг і за кілька разів зняв чималеньку суму грошей. Кожен з епізодів шахрайства на судовому засіданні озвучила прокурор. Користуючи попередню привласнення біля телефону, шляхом зміни паролю війшов до системи інтернет-банкінгу «Приват-24». Там особисто корисливих цілях здійснив перерахування грошових коштів в сумі 305 гривень, чим спричинив несанкціоноване втручання в роботу інформаційно автоматизованої системи. Та й цього, схоже, молодику виявилося замало, бо ще й виніс телевізор іншого лучанина. Тож збитків двом потерпілим спритних завдав чималих. Заволодівши мобільним телефоном іншого громадянина, він змінив пароль до «Привату-24» та упродовж практично однієї доби в кілька траншів перевів 75 тисяч гривень на інші карткові рахунки. Окрім того, у жовтні минулого року він з приміщення у Луцьку викрав телевізор. От обвинувачений перебуває під вартою, прокурори роблять це, аби він отримав справедливе рішення суду. Сам обвинувачений хоче якнайшвидше почути свій вирок. Вже на наступному судовому засіданні у цій історії шахрайств, крадіжок і втручань в автоматизовані системи суд має поставити крапку. Молодику загрожує щонайменше 8 років неволі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. В Центральному універмазі Луцьк в програмі «Галерея вітань» на радіо «Аверс» батьки ділились порадами щодо виховання своїх синів та доньок. Я стараюсь їм єдине, що найважливіше, пояснювати, що вони найближчі, найрідніші люди, щоб ніколи між собою не сварилися, не ворогували, щоб любили одне одного. Щоб вона гарно вивчала історію України, щоб вона пам'ятала не тільки свої 16 років життя, а пам'ятала те, що було до її народження, особливо наша взаємодія за країнами, сусідами. Головне – увага до дітей та особистий приклад. На жаль, дуже мало часу приділяю, бо дуже зайнятий, працюємо. Тоді такий час треба всім працювати, не можна сидіти вдома. Але при першій можливості, до останньої секунди стараюся дати їй час. Найрідніші та небайдужі люди почули вітання на хвилях радіо «Аверс». Мої найкращі вітання, ви знаєте, що я вас дуже сильно люблю. Бажаю вам мирного неба, щасливого дитинства уже для доньки юності. Нехай закінчиться війна і ви реалізуєте всі свої плани і задуми. Я хочу підтримати підрозділ 3-ю окрему штурмову бригаду хлопців, які зараз знаходяться на сході, боронять нашу країну. Тема наступної програми – День релаксу. 16 серпня, п'ятниця, Центральний універмаг Луцьк з 16 до 18 години.